Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вас вітати на каналі «Все по-домашньому» і нова рубрика «Наготувала». Наготувала сьогодні ось такий смачний холодець з півника. Додавала, щоправда, желатин, тому що в дорогу хочеться передати, щоб він гарно доїхав. Ось такі котлетки посмажила, рибка смажена, у мене це, як вона називається, щука. Потім ось такий перчик зафарширувала. Багато засмажки, фарш і рис. І ось такі пиріжки смажені з горохом. Ось таке. А що ви готуєте в дорогу? Накидайте, будь ласка, своїх рецептів.